Привіт, сонечка! Ми з вами розпочинаємо вивчати дуже унікальну речовину. Думаю, що ви правильно подумали. Звичайно, що це вода – найпоширеніший оксид на нашій планеті. І звичайно, що ви знаєте формулу води H2O. Прошу звернути увагу, що гідроген і оксиген у цій формулі я прочитала як H і O, але є інші хімічні елементи, які читаються повністю так, як і називаються. Для прикладу, оксид калій 2О. Ви почули, що калій я не читаю як просто букву К, а калій 2О. Або літій 2О, літій оксид. Тобто літій оксид – це назва речовини, літій 2О – це читається запис формули, і відповідно ви знаєте, як записати формулою ці оксиди. Ви знаєте також, що вода є буквально всюди. Вона вкриває близько 71% поверхні нашої планети. І 97% загальної кількості води міститься у морях та океанах. Також вода міститься у річках, у озерах, у льоді. Також сніг – це вода. Окрім того, вода весь час випаровується з поверхні нашої планети, а потім повертається у вигляді дощів чи снігу. Без води також неможливе життя на нашій планеті. Адже ви знаєте, що усі живі організми містять в своєму складі воду. Наприклад, у організмі людини міститься близько 68% води. І якщо вам здається, що якийсь організм містить дуже-дуже мало води, або взагалі його не містить, насправді містить. Тобто ця різноманітність є дуже великою, може бути декілька відсотків і майже аж до 100%, як у медуз. Але дійсно до складу всіх живих організмів входить вода. Давайте спробуємо визначити, які фізичні властивості води. Що ж взагалі належить до фізичних властивостей будь-якої речовини? По-перше, це агрегатний стан за кімнатних умов. Звичайно, що це колір, смак, запах, густина, температура плавлення чи температура кипіння. А також, чи проводить ця речовина електричний струм. Отже, нагадаю, формула води H2O. Вона є прозорою, хоча якщо подивитися у товщу води, наприклад, якщо подивитися на глибину якоїсь водойми, то вам, звичайно, що вона видасться якоюсь синюватою. На смак говорить, що вода взагалі ніяка, тобто немає смаку, хоча інші люди кажуть, що це є ледь гіркуватий смак. При 0 градусів Цельсія вода рідка перетворюється на лід, тобто температура замерзання 0 градусів за Цельсієм. При 100 градусах за Цельсієм вода буде випаровуватися, переходити з рідкого у газоподібний стан. А за звичайних умов, звичайно, що вода є рідкою. Густина води становить 1 грам на сантиметр кубічний, тобто це густина виміряна при 4 градусах Цельсія. І відповідно, стосовно води, ми можемо використовувати 1 літр води у об'ємі, і цей 1 літр буде дорівнювати 1 кілограму води. Тобто, якщо у вас будуть колись задачі стосуватися води, то можна переводити грами у літри і літри у грами. Тобто, 1 літр – це 1000 грамів або 1 кілограм. Окрім того, чиста вода буде погано проводити електричний струм. Чиста мається на увазі без ніяких домішок, без ніяких інших солей чи речовин. Але в природних умовах вода дуже рідко буває чистою. Зазвичай там є різні інші домішки, хімічні речовини. Навіть та вода, яка тече з крану у вас вдома, все одно не є чистою. Вона є з домішками. І ми з вами вчили, як можна очистити певну речовину. Один з способів очищення – це є дистиляція. Тобто це буде спосіб, коли воду кип'ятять, і потім ця пара, яка випарувалась,
буде назад конденсуватися, але вона вже буде без домішок. Домішки не будуть випаровуватися разом з водою. Тобто дистиляція – це є один із способів очищення води. Але для того, щоб вона була ще чистішою, наприклад, така вода може використовуватися у наукових дослідженнях, то цю воду аж два рази дистилюють, тому вона називається бідистильована. Яка ж є класифікація води у природі? По-перше, це є класифікація за місцем перебування. Якщо вода міститься у повітрі, тобто у атмосфері, вона називається атмосферна. Це є водяна пара чи хмари. Тобто ви чули таке поняття, як вологість повітря. Це саме і є вміст водяної пари у повітрі. Другий тип – це є наземна вода, це є річки, моря, океани, озера. І третій тип – це є підземна вода. Це є, власне, ґрунтова вода або підземні сховища води. За призначенням вода може бути питною і технологічною. Відповідно, питна вода поділяється у свою чергу на столову і мінеральну, а технологічна – це та, що використовується у побутових і промислових потребах. За вмістом солей вода може бути прісна і солона. Солона вода буде містити, відповідно, солі. Якщо їх більше 0,1% солей, то, відповідно, вода солона. Якщо вміст солей менше 0,1%, то така вода називається прісною. І зазвичай прісними є у нас річки та озера. А моря і океани, звичайно, що є солоними. Ще однією властивістю речовин є здатність поглинати воду. Така здатність називається гігроскопічністю. А речовини, які можуть поглинати воду, називаються гігроскопічними. Наприклад, якщо поставити сіль, а біля солі поставити певну ємність з водою, то ця сіль ніби вбере цю воду з повітря. Звичайно, що вода буде випаровуватись невеликими кількостями повітря, а потім сіль бере її з повітря. І таким чином можуть утворитися грудочки солі. Можливо, ви помічали таке явище, коли у вас вдома довго стоїть сіль, вона утворює такі грудочки або камінчики. Це саме і зумовлено тим, що вона увібрала в себе воду. Так само може поводитись цукор, утворювати різні камінчики. Завдяки властивості, що має назву гігроскопічність. Давайте ж подумаємо, що таке мінеральна вода. Насправді, якщо у одному літрі води міститься більше, ніж 1 грам розчинених солей різних, то вона буде називатися мінеральною. Зазвичай ця вода є корисною і її навіть призначають у лікувальних цілях. Вона може бути лікувальна з точки зору того, що лікує хвороби печінки, кишково-кишкового тракту, нирок або нервової системи. Але запам'ятайте, що мінеральну воду не можна пити весь час і просто захоплюватись нею. Тобто, якщо вона і вживається, то з певними лікувальними цілями і має порекомендувати вам цю воду саме лікар. І у нас в Україні, звичайно, що є певні міста, де є родовище цих мінеральних вод – це Трускавець, Моршин, Євпаторія чи Миргород. Я думаю, що ви, звичайно, що вживали один із цих видів мінеральних вод. Домашнім завданням для вас є опрацювати параграф 22, а також дати письмову відповідь на такі два запитання. Перше. Чому річкова, кринична і тала вода мають різні смаки? І які з цих видів є найбільш чистим з хімічної точки зору? І друге запитання. Чи могло б, на вашу думку, зародитися життя на Землі, якби не було води? Дякую за увагу! Па-па!